Вітаю, в ефірі студія «Репортер», мене звуть Костянтин Гречанин. У нас в гостях Павло Кириленко, народний депутат України 7-го скликання, і говорити ми будемо про бюджет Одеси. От ніби він за останні роки збільшився в рази, становить зараз 10,5 мільярдів майже гривень. І от чи є потенціал для ще більшого надходження коштів до бюджету, які потім підуть на розвиток нашого міста, на дороги, на медицину, на освіту, на те, що, ну, власне, те, що називається життєдіяльністю міста. Вітаю вас, Павло. Вітаю. Скажіть, от я знаю, що в тієї політичної сили, яку ви представляєте, є конкретна програма от, щодо розвитку бюджету міста. Да, от, що, власне, ви пропонуєте? Ну, якщо говорити про програму, ми, власне, сповідуємо такий принцип, як муніципальний капіталізм, який має бути застосований в управлінні містом. Тому що, дійсно, бюджет в 10 мільярдів – це далеко для такого потужного міста, стратегічного, великого, фактично, друге місто після Києва. Це 10 мільярдів – це далеко не межа. Її можна набагато далі збільшувати. Але для цього місто повинно почати заробляти. І що значить заробляти? Це не лише наповнювати бюджет за рахунок або надходження якихось там субвенцій з центрального бюджету, або в основному, як зараз після проведення децентралізації, місцеві бюджети наповнюються за рахунок подоходного податку із звичайних громадян. Ну, і плюс, фактично... плюс три місцеві податки, які скинули, транспорт, підакцизні товари і нерухомість. Місцеві податки, да, і, але насправді цього далеко не є достатньо для того, щоб проводити масштабні перетворення, перебудови в місті. У нас з містом, ми ж бачимо, у нас зараз розвалюються будинки в центрі, кожного місяця падають, і потрібно не просто якісь там фасадні ремонти робити, а потрібно реальне капітальне будівництво, перебудову, реновацію. І от за рахунок власне муніципального капіталізму, а це, наприклад, от ми візьмемо, у нас є в Одесі такий Інфоксводоканал. Що таке Інфоксводоканал? Це природня монополія. Це була колись одеська муніципальне підприємство «Одесаводоканал», які в 2003 році передали в оренду власне компанії Infox, яка з того часу просто експлуатує ті комунікації, які, по суті, належать місту. Послуги компанії Infox краще не стали. Тарифи, ми бачимо, з кожним днем ростуть. Та по великому рахунку, особливо бізнес дуже добре знає, що фактично діяльність Інфоксводоканалу – це відвертий рекет. Люди просто страждають. Як малий, середній бізнес страждає від, власне, тих всіх боргів, штрафів там, і так далі, абсолютно неадекватних. Та навіть і прості громадяни знають, що таке Інфоксводоканал і які їхні послуги, як все складно. Хоча це все мало би належати місту. І саме головне, що таке природна монополія? Це та річ, де не може бути конкуренції. І, власне, от такі монополії повинні бути або в державній власності, або в муніципальній власності. І сьогодні Одеса має всі шанси розірвати договір з Інфоксводоканалом, повернути це підприємство в свою власність і створити власне комунальне підприємство, скажімо, Одесаводоканал. Це мільярдні прибутки, мільярди, які будуть просто поступати у бюджет міста. Власне, за цей рахунок можна будувати школи, можна будувати садочки. І таких прикладів з комунальними підприємствами може бути безліч. У нас є ринки, базари, які теж в свій час, 10 років тому, 20 років тому, повіддавали з комунальної власності в оренду, на приватизацію. І сьогодні ті самі мільярди заробляють олігархи. А місто фактично не може реалізовувати от ті програми, які необхідні для соціального розвитку одеситів, для інфраструктурного розвитку. Крім того, є багато інших, наприклад, заходів. Ну, головне, що треба зрозуміти, місто має стати господарником. А інші заходи – це те саме майно, навіть існуючих на сьогоднішній день, там близько 40 є комунальних підприємств, у них є якісь свої території, є якісь все одно залишаються
якісь свої комунікації. Навіть на базі цих комунікацій, навіть на базі цих майданчиків, тих самих існуючих комунальних підприємств, які сьогодні часом пустують і розвалені. Є старі підприємства, які можна повернути у власність міста, які сьогодні нікому не належать, які питання там в судах вирішуються. Є у фонду держмайна підприємства, які в Одесі, там, наприклад, продаються вже за безцінь, бо нікому не потрібні. Місто могло би їх викуповувати, проводити там ремонт, елементарний, простий ремонт, і перетворювати в технопарки. Це абсолютно така європейська традиція, і в тому числі по всьому світу вона запроваджується, коли або держава, там, або муніципалітет створює умови для розвитку виробництва. От технопарк, тобто є якийсь ангар, туди підвести там світло, підключити воду, комунікації і все. І здавати в оренду будь-який підприємець може там поставити своє устаткування, якісь станки, найняти людей і вже заробляти гроші. А де взяти на це кошти? От ми з вами казали, що так, так, у нас збільшився бюджет дійсно в декілька разів, там, з 15-го року після реформи децентралізації, в той же час на місцеві, давайте казати, на місцеві бюджети той же самий Порошенко, який ініціював цю реформу децентралізації, з кожним роком за його ініціативи були навішені додаткові видатки, ми пам'ятаємо профтехучилища і багато ще чого. От, і, ну, знов таки, якщо ми беремо наш бюджет, 10,5 мільярдів, так, є якісь там податки, є медична та освітня субвенції, але оті ж величезні субвенції, це фактично, ну, місто є їхнім, ну, не є їхнім розпорядником. Вони проходять, це цільові кошти, міжбюджетний трансферт, які місто не може витрачати на якісь інші там проекти. От, це абсолютно цільові кошти. І казати, що місцевий бюджет за рахунок цього зріс, ну, це не зовсім так, погодьтеся, це не зовсім правдиво. Абсолютно вірно. Тому що... і ми ж можемо подивитися, ну, які видатки йдуть з місцевого бюджету. Там, навіть останнє, на що Одеська міська рада брала кредит. Я вже там скільки, Півмільярди, да, через мільярди. Те, що недофінансування йде через COVID-19. Так, і на ремонт бордюр там десь на вулиці Рішельєвській, ще на якісь, ну, звичайно, десь часом і потрібні речі, але ж потрібно розуміти, що гроші, які би місто, наприклад, виділяло на відновлення там якихось промислових територій під технопарки, це правильно вкладені інвестиції, які потім повернуться в бюджет міста вже прибутками і часом навіть надприбутками. А ремонт тротуара на вулиці Рішельєвській, він як інвестиція не повернеться. А от, власне, якщо місто стає господарем, то, звичайно, повернення буде і збільшення бюджету буде неодмінне. Я можу такий приклад привести. От мер Івано-Франківська, він якраз є от теж членом нашої партії, він в 2017 році, власне, ініціював те, що міська мерія Івано-Франківська викупила у фонду держмайна локомотиво-ремонтний завод, який вже був, ну, не працював. Вони його викупили, відновили, запустили в роботу в дуже короткі строки. Це підприємство вийшло в прибуток, і сьогодні власне прибутки від цього підприємства йдуть в бюджет міста. Плюс це сотні нових додаткових робочих місць. От, власне, от така робота, як повернення водоканала, як створення технопарків, а часом місто може навіть виступати ініціатором, як от в Івано-Франківську, можна у фонду держмайна, або навіть ми ж не проводили ревізію. Ми не знаємо, що власне належить місту. От це треба зробити і чітко знати, що у нас є, чого у нас, що ми могли би повернути собі у свою власність. І, власне, ці підприємства потрібно запускати. Можна знаходити інвесторів, які будуть теж приходити, і місто ж може як виступати як акціонер,
спільно з приватним бізнесом відкривати підприємство, лише в далях входити власне в розвиток того чи тої чи іншої галузі, того чи іншого заводу. На от останнє, я пам'ятаю, коли було створено таке велике спільне підприємство, це коли фактично одеський надприбуткове КП Одеський міжнародний аеропорт Одеса, так створили з певними одеськими бізнесменами спільне комунальне підприємство. Так. Ми пам'ятаємо, чим все закінчилося. Ми повинні розуміти, що це якраз схема. Це схема, яка направлена на те, щоб поступово вивести із комунальної власності такі жирні, такі прибуткові підприємства, як той самий аеропорт. Те саме робилося з водоканалом. Коли водоканал передавали в оренду, справа доводилася до того, що казали, ніби підприємство неефективне. Воно погано працює, воно дійсно так працювало, тому що державні чиновники спеціально доводили підприємство до банкрутства. І сьогодні нам далі кажуть, треба ще зменшувати кількість комунальних підприємств. По суті, у нас в Одесі вже і не залишилося якихось таких комунальних підприємств, які приносять, які виступають десь в якійсь ролі монополії. Але все ж таки є, ті ж самі там КП «Пляжі» Одеси. Транспорт. Транспорт, до речі, теплопостачання. От теплопостачання його ж теж банкрутують уже не один рік. І теж всім відома схема, що ведуть до того, щоб його, власне, збанкрутити, зробити неефективним, а потім наближеним олігархам до мерії передати, продати, здати в оренду і, власне, вивести із власності міста. Тоді воно одразу стане ефективним, успішним і приносячим великі прибутки. От, власне, зараз останнім часом там якісь більш-менш позитивні зрушення є, бо поки що не глобальні, але щось там вже починає робитися зі зміною керівництва. Так, є таке, напевно, це пояснюється певними якимись перетрубаціями в оточенні самого мера Труханова, його там колишніми спонсорами і так далі, може цим. Тим не менше, ми бачимо, ми чітко знаємо, що якщо влада міста, а це найняті чиновники, тобто менеджмент, які фактично люди, мешканці наймають на роботу, вони і повинні бути тими ефективними власниками. Якщо вони неефективні власники, якщо вони те майно, яке люди їм дають для того, щоб розпоряджатися, не можуть ефективно використовувати і кажуть, що це воно неприбуткове, то, значить, є такий інструмент, як вибори, люди можуть піти на вибори і обрати той менеджмент, те управління містом, яке буде ефективно розпоряджатися. Але найголовніше – це якраз дійсно почати мислити от такими категоріями, як муніципальний капіталізм, як те, що місто повинно стати власником, місто повинно заробляти, місто повинно ставати акціонером, створювати бізнес, не віддавати те, що і так приносить великі кошти в оренду там комусь. Якщо підприємство, як аеропорт, воно і так є прибутковим, навіщо його з кимось ще ділити, заводити там якихось інвесторів і так далі. Його треба розвивати. І за ці прибутки, звичайно, коли є прибутки, їх можна вкладати в модернізацію. Але однозначно, такі підприємства, як водоканал, як аеропорт, теплопостачання, вони прибутки приносять завжди, тому що це монополія. Звичайно, можна говорити і необхідно говорити про повернення і обленерго, там, міськенерго, міськгазу теж в державну або комунальну власність. Но ця процедура складніша. А от повернути водоканал, розірвати договір з компанією Infox – це дуже простий механізм. Для цього потрібно лише бажання мера і рішення сесії Одеської міської ради, яке проголосує за те, щоб розірвати цей договір і утворити нове там муніципальне товариство там «Одеса Водоканал».
І все. Це елементарно. Якщо казати про структуру нашого місцевого бюджету, то фактично четверта частина – це так званий бюджет розвитку. Чи достатньо цих коштів от, в рамках якраз структури бюджету так виділяється власне на розвиток міста? І чи, на вашу думку, потрібні оці кредити, які фактично ну, теж йдуть на ті ж потреби? Там ремонт комунікацій, тепломереж, різних дороги, ну… Все, що стосується міської інфраструктури, функціонування міста. Ми, звичайно, інвестиції – це дуже є ефективний шлях до розвитку міста, інфраструктури в місті. Але для цього потрібно створити умови, вигідні умови, клімат сприятливий. І є з одного боку, звичайно, загальнодержавна проблема – законодавство, яке часом заважає дійсно, щоб інвестор був зацікавлений вкладати, приходити взагалі в Україну. Але і місто саме по собі теж може на своєму рівні створювати максимально привабливі умови для того, щоб інвестор з'являвся. Тим більше, що якщо говорити про, наприклад, от в Одесі важлива проблема – це історичний центр, там пам'ятки архітектури. От є абсолютно нормальна практика для країн Європейського Союзу, там для Східної Європи, навіть та сама Білорусь, країни Балтії через це проходили, коли вони повністю проводили реставрацію, а навіть більше реновацію історичних центрів своїх міст за рахунок інвесторів. Но для цього потрібно це чітко прописати. Це має бути прописано в законодавстві України, звичайно, але мерія може виступати ініціатором цих процесів. Тоді інвестор прийде і за свої гроші зробить сам. А в чому цікавість інвестора реставрувати для міста історичні пам'ятки? Місто дає можливість збільшити кількість житлової площі. Не лише, звичайно, враховуючи архітектурний стиль і, власне, от архітектурний код міста, архітектурні потреби, архітектурні вимоги. Це все можливо. Наприклад, є ті самі мансарди, да, де їх можна прибудовувати. Зараз же ж існують легкі матеріали, сучасні, будівельні. За рахунок чого можна легко збільшувати кількість житлової площі в будинках в центрі, і ставати вони будуть тільки кращими, міцнішими, коли перестануть, власне, падати балкони там, і так далі. У нас от проблеми більшості будинків в центрі міста – це дахи, які не ремонтовані. І, власне, через те, що тече вода постійно і так далі, підмиває ці всі фасади, людям на голову падає ліпніна, падають балкони, там якісь камні, кирпичі з дахів будинків. Тому що все це не ремонтується. Але можна запустити інвестора, який все це зробить, і зробить там додаткові площі, які він може або здавати в оренду, або продавати. Павло, а як ви думаєте, чи прийде інвестор, коли от в нас немає загалом якогось комплексного розуміння, як і що буде в нас ремонтуватися в центрі міста, так? Які, власне, історичні пам'ятки? Ми пам'ятаємо будинок Руцева, будинок Лібмана, коли там прийшли там активісти, приїхали ЗМІ, зняли там низку сюжетів, о, все це в Медійній площі, взялися щось робити. Потім будинок Гоголя. Зараз його там якісь процеси відбуваються, так його законсервували, ніби на наступний рік щось почнуть робити, знов таки після того, як він от актуалізували ЗМІ проблему, актуалізувала там громадськість активна, от щось вже починає робитися. Але комплексної програми, її принаймні не бачив. Ну, я можу сказати, що ми на початку цього року проводили такий експертний хаб із залученням архітекторів, бізнесменів, економістів, юристів, на якому обговорювали, власне, питання реновації центральної частини Одеси. І найперше, що необхідно зробити, і це може зробити тільки Одеська мерія, ніхто інший,
це провести повну ревізію, це провести повну паспортизацію кожного будинку в місті і, власне, дати чітку довідку, чітку рецензію, що конкретному будинку, кожному окремо можна робити, потрібно, які зміни, де потрібно там повністю, починаючи від фундамента, повністю заміну комунікацій, а в більшості будинків так, де можна обійтися більш легким там ремонтом. Ну, власне, має бути проведена ця ревізія. Цього теж мерія не робить. От, власне, коли будуть поставлені такі, так, поставлена така мета, то, звичайно, і місто оголосить, що воно, власне, залучає абсолютно на відкритих конкурсах, на відкритих умовах долучатися інвесторам до цих, цієї реновації, то, ну, з'явиться дуже багато компаній. Та більше, більше того, ми знаємо, що за понад 20 років з'являлося, приходив інвестор з-за кордону, приходили компанії, які навіть уже тут статутний фонд реєстрували в Одесі, які хотіли займатися реновацією. Ну, власне, через те, що від них вимагали хабарі, відкати, от ця заскорузла бюрократична система, ці компанії просто знову уходили і вже в Україну повертатися якби не хочуть, поки не побачать реально бажання місцевої влади от залучити гроші до того, щоб зробити наше місто краще. Ну що ж, будемо очікувати зміни дійсно на краще. Я вам дякую, Павло, за цікавий ефір. Дякую, що прийшли до нас. Дякую. Павло Кириленко, депутат Верховної Ради 7-го скликання, був у нас в студії. Мене звуть Костянтин Гречаний. Залишайтеся з репортером.